Доброго ранку! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Правоохоронці завершили спецоперацію «МАК». У Миколаєві відбувся благодійний концерт. Миколаївські правоохоронці з 20 травня до кінця вересня реалізовували спецоперацію «МАК», метою якої було виявити і знищити незаконні посіви наркотичних рослин, перекрити канали пересування наркотичних речовин, а також притягнути до відповідальності осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень за незаконний обіг наркотиків. Про це повідомляє відділ комунікації поліції в Миколаївській області. Протягом цих місяців на Миколаївщині правоохоронці перевірили понад 5 тисяч сільськогосподарських підприємств і присадибних ділянок. За підсумками оперативно-профілактичних заходів зареєстрували 117 кримінальних правопорушень. За статтею 310 Кримінального кодексу України – посів або вирощування наркотичних рослин. До кримінальної відповідальності притягнули 70 осіб за 67 кримінальними провадженнями. На вулиці Адміральській відбувся 5-й благодійний забіг на підтримку дітей з аутизмом «Monster Running Миколаїв». Зареєструвалися 400 учасників. Вулиця Адміральська перекрита. За рухом транспорту слідкують двоє патрульних. Цією дорогою бігтимуть спортсмени в рамках благодійного забігу. 38-річна Наталія Швець прийшла з 16-річним сином Сіміоном. У хлопчика аутизм. Він долатиме дистанцію на велосипеді. Це наша чергова перемога. Він навчився їздити на велосипеді. Тому ми сьогодні будемо демонструвати наші здібності. Мені, як мамі, хотілося б, щоб люди адекватно реагували на дітей з аутизмом. Тобто не соромилися їх, не відверталися, кажучи: «О, Боже». Раніше мені взагалі говорили: «Мама, заспокойте свою дитину, він у вас не вихований». Хочеться, щоб ця інформація про аутизм поширилась нашим містом. Підтримати Наталю Швець прийшла її подруга Лідія Бруно з сином Богданом. Розминається перед забігом. Спорт – це завжди добре, це здоров'я, це активний спосіб життя, і мені здається, що дітей треба долучати до цього. Для мене біг – це спортивне навчання чогось новому, щоб свої навики досягати вище. І тому що я дуже полюбляю бігати з мамою. Прийшли спробувати свої сили у забігу Аліна та Олександр Нігматуліни. Взяли з собою доньку. Дворічна Лейсана – наймолодша учасниця забігу. Ми прийняли рішення, що саме час, зареєструвалися і вирішили зареєструвати і дочку, тому що ми іноді ходимо тренуватися на стадіон, і вона також з задоволенням ходить, трохи бігає. Зазвичай вона, звичайно, вона не пробіжить 5 кілометрів, але вважаємо, що головне – участь. І їй також буде весело, так як багато людей. Це класний захід. Перед пробіжкою для учасників влаштували руханку. Дистанція 1, 3 та 5 кілометрів під вулиці Адміральської до скверу «Серце міста». Вишуковуються на старті і за командою рушають. Він ззаді просто прекрасен! І зараз вартала така була, щоб... Організаторам вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Кошти направлять до проєкту «Out of Smile», мета якого – допомогти дітям з аутизмом та їхнім батькам. Цей проєкт для, така, скажімо, допомога для дітей, щоб формувати суспільство про те, що така проблема є, вона існує. Ці діти, вони такі ж самі, як всі інші, просто вони потребують того, щоб їх прийняли і сприйняли такими, якими вони є. На наше суспільство, на жаль, це не готове, не завжди готове. І друга така ціль, ми розробили такий спеціальний інструмент, він виглядає у вигляді там трьох смайліків, і коли дитина, яка не вміє розмовляти, вона не може розмовляти зі своєю хворобою, вона може показувати пальчиком на ці смайлики
і показувати, як вона себе відчуває, сигналізувати батькам чи оточуючим, що мені добре, мені так собі, чи мені вже погано, і мене зараз почнеться зрив. Повернулася з забігу родина Нігматуліних. Я пробігла лише один круг, це 2 кілометри. Вже втомилася, тому що не дуже добре тренована і трохи заболіваю. Але тато сказав, досить, ми зробили свою справу, ми молодці. Мала також приймала участь у розминці з великим задоволенням. Так що нам дуже сподобалося і прийдемо ще. На фініші на учасників забігу чекали безкоштовні смаколики та вода. О 13:00 рух транспорту на вулиці Адміральській поновили. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я завершую ранковий блок новин на телеканалі ЮА Миколаїв. Наступний випуск чекаєте вже по обіді о 13:30. А тим часом продовжується прямий ефір програми «Новий день». Продовжуйте зустрічати ранок разом з телеканалом ЮА Миколаїв.